Цього дня не тільки маленькі хустяни, але й їх батьки, які попрощалися з безтурботним дитинством, мали змогу повернутися в оцей казковий світ. Свято, яке об'єднує і дорослих, і малечу, зібрало у центральному парку Хуста сотні дітлахів. Ідея виникла зовсім просто. В багатьох містах нашого краю, Закарпаття, проводять такі свята, а в Хусті чомусь до цього не проводили. Та в нас дуже-дуже насичена програма. Це з 12 до 18 атракціони та батути для діток безкоштовні. Безкоштовно роздаємо морозиво, льодяники, кульки. Виступають у нас аніматори дитячі, багато сюрпризів з ростовими фігурами і іграшками. Я думаю, всім-всім діткам має сподобатися. І діти, і батьки були надзвичайно вражені святковою атмосферою та безлічю конкурсів, розваг та подарунків. Супер. Мені сподобалось те, що ти много атракціонів. Дуже круто було і таке може раз в рік бути. І це дуже класно, що таке зробили для дітей. На тому батуті з фіксиками. А ще на такій волшебній каусі. Ну, це, що я зробив в палці, що зробив за весь відпочинок в Україні. Тільки приємні враження. Хочемо, щоб почастіше так збиралася молодь, збиралися ми з дітьми. Не часто в нашому місті таке благодійність проводиться. Ну, отлично. Дав би Бог, щоб було чаще і побольше. Діти повністю задоволені. Щиро вдячні. Привітав зі святом маленьких хустян і їх батьків голова міста Володимир Кащук, а також один з організаторів цього заходу, народний депутат України Валерій Лунченко. Ці наші діти будуть будувати нашу сильну майбутню державу Україну, за ними наше майбутнє, це наша цінність, і ми, дорослі, повинні зробити максимально все, що ми можемо зробити для того, щоб дійсно наші діти були щасливі, накормлені, обуті, могли отримати ті високі соціальні стандарти, які отримують діти в інших європейських країнах. Я вважаю, що діти – це насправді найцінніше, найщиріше, що є в нашому житті. І залежить від кожного з нас, як батьків, наскільки ми зуміємо віддати ті вміння, знання, найкращі речі, які ми успадкували від своїх батьків для наших дітей. Адже діти – це є наше майбутнє, і це не просто слова, це насправді те майбутнє, яке буде будувати і нашу державу, і нашу Україну на багато років, на покоління. Так само весело і різноманітно за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка пройшло свято і у місті Іршава. Я думаю, що це добре і це користь принесе дітям. Вони, по-перше, щось побачать, тому що прекрасний концерт. По-друге, покатаються на атракціонах. Ну і по-третє, трошки почастуються. Серед безлічі конкурсів, вікторин і подарунків найбільш популярною розвагою тут виявилася так звана тарзанка. Бажаючих спробувати свої сили і полоскотати нерви своїх батьків виявилося чимало. Мені сподобалось те, що достроїли зараз тарзанку, нові поклали перешкодження. І я зараз хочу подивитися, чи страшно там, чи ні. Маленького, дуже маленького ми розмалювали, великого теж розмалювали. Писали на тротуарі. Ідемо зараз якраз на тарзанку. Позитивні враження від свята дитинства отримали не тільки діти, але й їх батьки. Вони зізнаються, що бачити сяючі оченята і посмішки своїх крихіток – це вже щастя.